вчора, після обіду, десь о 15-й годині, сталися два серйозні пошкодження на мережах. Значить, одне в другому будинку в підвалі підсадку трубу розорвало, і пошкодження магістральної труби діаметр фісточовунної. Нами були прийняті зразу міри, щоб частково можна запустити мікрорайон Коротовича. Значить, другий будинок був по тимчасовій схемі запущений. На жаль, лишилося 4 будинки на ніч без води, але дали ми доступ, звідки брати воду, люди могли набрати. Значить, сьогодні продовжуємо проводити роботи, міняємо врізку в другий будинок. Вона вже десь через добрі півгодини буде другий будинок, і весь мікрорайон буде запущений, окрім цих 4 будинків, на яких продовжуємо роботи. Треба нам знайти ту трубу пошкоджену, вона досить складно розташована, куча кабелів, комунікацій. Значить, якщо вона буде розкопана, робимо вставку механічну, спеціальну таку, і будемо запускати ті 4 будинки. Думаю, до кінця дня, сьогодні постараємося до вечора, щоб вдалося це запустити.